Ну, дивіться, зараз 10 серпня 2018 року, час 16 година 25 хвилин. Що ми сьогодні з вами дізналися? Ми дізналися, що Руслан Оніщенко поміщений і тримається, незаконно тримається в камері в державній установі Білоцерківська виправна колонія номер 35. Щоб люди розуміли, хто не юрист, хто не знає. Виправна колонія, вона так і називається, виправна, де начебто виправляють тих, хто засуджений, у кого є вирок, який набрав чинності. Оніщенко Руслан, як і усі інші бійці Торнадо, вони не засуджені. Немає ще вироку. Законної чинності нема цього вироку. Немає, так його то... і немає. Як нема законної чинності, то нема законного вироку. То він, вони не рахуються. Чи, кримінальний процесуальний кодекс визначає терміни. Засуджений – це той, у кого вирок набрав законної сили. Оніщенко Руслан не засуджений. І таким чином, невідомо з яких причин, невідомо на підставі яких документів, невідомо за чиїм рішенням, але, скоріш за все, не за рішенням суду, ну, наскільки мені відомо, там обставини такі, що, мабуть, судді не було на роботі, ну, це вже інше, то вже будемо дізнаватися. Але це свавілля, невідоме рішення помістити несудиму, незасуджену особу в місце тримання засуджених осіб. Це істотне порушення прав людини, це однозначно, це свавілля. Друге, що ми ще дізналися? Ми дізналися про провокацію, яка була здійснена. Оскільки, дивіться, що відбувається. Торнадівці, усі вісім, вони ж не сидять в одній камері. Як там розповідав, я не знаю, хто та борода та нікчема якась була, що, то що там розповідала. Та вони ця нікчема розповідала, що з прального порошку гранату так, можна виробити. Хай щось хоче розповідає. Я думаю, що колись він може буде моїм клієнтом, якщо ми на те дамо згоду. Так от, торнадівці не тримаються в одній камері. Вони тримаються в різних місцях, в слідчому ізоляторі. Як же ж так сталося, що вони опинилися разом? Вони ж не самі один до одного в гості пішли, правильно? Правильно. Як же це сталося? А це сталося шляхом отакої провокації. Що відбувається? Тобто, якісь люди, я не буду їх називати, хоча нам багато що відомо, запускають інформацію торнадівцям, що хлопці, трьох з вас будуть вивозити, і можливо в Росію, або в ЛДНР, ДНР, ЛНР, але ж нам відомо, що дехто з керівників так званої оцього банформування військової прокуратури, бо воно не конституційне ніяке, це взагалі невідомо що. Так один з керівників оцього невідомого що, як казав Юрій Анатолійович, він вже все про це озвучував, є родичем председателя воєнного трибуналу ДНРи. Тому отака інформація, що можливо вивезення туди, то з такими правоохоронцями, як зараз, це не виключено. Тому це і створило умови, коли інші бійці кинулись захищати свого командира. За це їм респект, це їм уважуха. Бо так і мають діяти бійці, захищати командира. Тому вони, і для них було штучно створено умови, щоб вони одночасно з дворика, де вони прогулювались, одночасно опинились в одній камері. Це штучно створено, щоб їх зігнати в одну кучу. Це перше. Друге. Трьох вивезли. Не було там, всі бачили стрім, який вели з камери бійці. Не було там зачинених дверей, не було там зброї, бо ми все це бачили. Люди все це бачили. А ті, хто давав інтерв'ю від влади, вони ж не знали, що хлопці вже ж викинули в ефір відомості. Тому вони брехали. Не було там такого нічого, але це справа майбутнього. Будемо в цьому розбиратися. Що відбулося з Русланом, що ми дізналися? Він побитий. Я вам скажу, що побити він серйозно, дуже сильно. Слава Богу, що він колишній боксер, він вміє переносити такі побої, такі мордування, але він не зламаний. І я вам скажу, що отакі намагання, це, а для чого це було зроблено? Дивіться, кого вивезли? Нам вже відомо, що Руслана вивезли, незаконно вивезли в Білу Церкву і незаконно помістили в тюрму, де він не має права знаходитися. Цукора Миколу вивезли в Бучу. І там теж колонія Маджахеда вивезли в Мартусовку.
так само по тюрмах, де мають перебувати тільки люди, які мають вирок, який набрав законний суд. А це всі не засуджені. Чому цих трьох? Зробіть, подумайте. А дуже просто. Руслан – командир, він центр, він осередок. Микола – людина, яка, я вам скажу, що саме ні адвокати, ніхто, саме він зробив зачіпки в суді першої інстанції, що дало змогу нам, адвокатам, зараз в апеляційній інстанції за що щіплятися, витягувати цю справу і доводити незаконність. Бо усі інші мовчали. Є щось, нема ваша честь, є щось, нема ваша честь. А ота ваша честь, 25 кримінальних проваджень на нього. Автомайдан судить, буде Автомайдан судить. Там Януковича, Януковича, маму, маму. Це, ми ж розуміємо, що це за суд. Це ж кишеньковий суд. Тому Микола – це розумовий осередок. Ну, а Ляшук у нас хлопець гарячий, тому ми бачимо, як він це поводить. То він був такий, як запал, його треба вибрати. От і саме було вирішено прибрати саме цих трьох. І таким чином вони думають, що вони їх зламають. То я вам скажу, що адреналіну зараз у хлопців багато, злості багато, рішучості багато, ніхто з них не здається і не збирається. Навпаки, вони ж бійці, вони прийшли там, де, не дай Боже, кому опинитися. Вони бачили смерть і самі могли загинути скільки разів. Тому вони не здадуться і навпаки, це настроює їх на серйозну боротьбу. А цим, хто оце вчинив таке беззаконня, може передати великий привіт. Якщо їм треба буде якась допомога адвокатів, хай звертаються, будемо розглядати їх пропозиції. Якщо треба захищати, буде від тюрми. Але ж за це однозначно. Зараз ми побували, з Русланом поспілкувалися, подали заяву на керівника установи колонії щодо надання медичної допомоги і переведення його у медичне відділення, чи яке там існує для надання медичної допомоги, оскільки людина дійсно він скаржиться на головні болі, на нудоту, каже, голова паморочиться, нирки болять, ну він побитий дуже серйозно. Відтак йому треба якась, або принаймні хоча б перший нагляд, щоб подивитися, що з ним. Обстежити, як мінімум, як що мінімум. З ним. О, по-перше, це по-друге, каже, що помістили його в умови, в яких існувати тривалий час неможливо, немає умов для проживання, немає де помитися, немає де попрати труси, вибачте, немає де зберігати продукти харчування, тобто як скотину. І зі слів працівників там, не буду називати кого, кажуть, ми ж не звіри, ми люди, але нам дали таку вказівку. Створити йому такі умови. Тобто це створено штучно, щоб його зламати. Не зламають. Оскільки я йому розповів, скільки людей його підтримують, в тому числі і в Білій церкві. І в Італії, і в Америці, і по всьому світу. І далі тим воно буде і більше, і більше. В Херсоні сьогодні мітинг був за підтримку торнадо. Зараз ми в прокуратурі подали 3 документи, 2 заяви про вчинене кримінальне правопорушення. Я думаю, що всі вже побачили. Якщо то нагадаю, перше, це те, що побиття. Побиття було зафіксовано, оскільки коли Руслана доставили в колонію, керівництво колонії одразу ж викликало місцеву поліцію, виїхала слідчо-оперативна група, яка зафіксувала тілесні ушкодження, а також приїжджала бригада швидкої медичної допомоги, також зафіксувала свій виїзд і склали якісь документи, відповідні карту виїзду швидкої допомоги, де обов'язково має зазначити тілесні ушкодження видимі, які вони могли там побачити. І крім того, начальник колонії запевнив мене на особистому прийомі, що тілесні ушкодження медичними працівниками установи були зафіксовані належним чином. Будемо вірити. Можливо, цього вже і буде достатньо для висновку судово-медичного експерта, але ж ми розуміємо, що для того, щоб був висновок судово-медичного експерта, поліція має розпочати розслідування. Ще невідомо, хто має розпочати розслідування, бо ми ж не знаємо, хто це побив, чи я це підслідність. Але це вже другий раз б'ють невідомі люди торнадо, другий. Перший раз в Оболонському суді. Вони невідомі, вони настільки ж невідомі, як відомі. Ми ж розуміємо, хто це зробив, правильно?
Це по-перше. А по-друге, Руслан сказав, каже, вони ж мене, каже, вже більше року возять в суд і з суду. Каже, я вже по очах їх пізнаю. Кажу, Вася, Коля, Петя, то це ти, так це ми. То зніміть свої оці маски, це ж. Та ні, не можемо. То хоч розтягніть. Каже, не можемо, але нам сказали дуже жорстко тебе привезти. Тому повикрутили руки-ноги. Зараз шпульгає, ледве ходить, писати ну, не так, може. Мусор немає, бо не може бути людиною. Він зараз каже, що він хороший, а потім гатить кійком по голові. Це вже інша історія. Але ми мусимо розбиратися з тим, що ми маємо зараз. Так. Друге, це незаконне тримання під варту, про що я сказав. Що не може людина, яка не судима, яка не засуджена, триматися там, де мають триматися засуджені. Все, це однозначно. О. І те, що, розумієте, вони зараз керуються не законом. Закон для них не писаний, конституція не писана. Це сказав хтось, це система. Тому так. Ну все, будемо розбиратися далі. Дякую дуже. Це адвокат Руслан Сушко, адвокат Руслана Аніщенка, адвокат... Руслан Аніщенка, Цукура, Холода, Глєбова, Куста і Гульчука. Дякую. Майже дякую. Всіх. Дякую. Ще два. Айпломодяли. Дякую. Дякую, Руслан.